Привіт! Мене звати Леся. Народилася в місті Красноград Харківської області. Наразі проживаю в місті Бориспіль. Я люблю кожен мальовничий куточок своєї батьківщини. Україна для мене – це символ незламності і духовності. Для мене Україна – це широкий спектр дивовижної флори та фауни, унікальних релігійних, храмових, музейних споруд. Це місце видатних людей, які стали відомі в усьому світі. Україна унікальна. Саме тому зараз йде така жорстока боротьба за її життя. Саме тут, в Україні, з дитячих років я захоплювалася художньою творчістю. Я малювала все, що бачила довкола – тварин, природу, небо, інколи людей. Приймала участь в місцевих та районних юнацьких виставках та конкурсах. Отримувала подяки. Мене це дуже надихало до подальших робіт. Але моя хвороба, яка пов'язана з атрофацією м'язів, стала причиною того, що я відклала всі свої художні реманенти і перестала творити. Це було дуже тяжко і боляче, емоційно боляче, адже малювання приносило мені спокій і умиротворення. З роками я змирилася з цим. Та одного разу на моєму життєвому шляху трапилася одна людина. Він переконав мене, що маленькими кроками, але я можу займатися тим, що я дуже люблю – писати картини. Життя – це велика боротьба, і я продовжила змагання. За освіту я філолог, але це не заважає мені займатися тим, що переносить мене ніби як в інший світ – казковий, дивовижний, інколи досить містичний. Малювати це складно для мене, тобто дуже складно для моїх м'язів. І дуже боляче фізично. Та я все сприймаю як повноцінну реабілітацію. Мені подобається творити в різних художніх техніках, напрямках. Люблю експериментувати. Це надає якийсь новий розвиток. Я хочу подякувати організаторам проєкту Golden Time Talent за те, що вони надають своїм учасникам шанс показати свої роботи необмежені, кількості глядачів. Я брала участь в цьому проєкті 42-го сезону і отримала 2 перших місця і 3 других, за що дуже вдячна журі проєкту і всім, хто за мене проголосував. Тепер я беру участь в проєкті Grand Final Art 3. Буду вдячна за оцінювання моєї роботи. Моя робота має назву «Берегиня». Вона виконана на полотні 9-12 інч. Акрил, масло, гуаш, поталь, опуклі форми я створювала мастахином, багатопрошарковим накладанням фарби і поталю. Це як Богородиця, яка прикриває собою Україну від ворожих ракет. Замість волосся у неї стрічки, які символізують шлях, по якому українці роз'їхалися по всьому світу, рятуючись від війни. Але обійми берегині – це як повноцінний захист моєї пораненої України. Я вірю, що коли все закінчиться нашою перемогою і буде мирне небо над Україною, по цих стрічках український народ повернеться на свою рідну землю. Батьківщина – це не хтось і десь. Я теж батьківщина.